Салецького Ігоря Олександровича. Я Ігор Олександрович. Да, ваша честь. Назвіть своє прізвище по батьку, дату народження, де ви проживаєте, де їм працюєте. Салецький Ігор Олександрович, керівник управління у справах національності та релігії Вінницької обласної державної адміністрації, 2.12.1970 року народження. Проживає в місті Вінниця, вулиця Сергія Зулінського, 47, квартира 3. Місце знаходження юридичної особи, місто Вінниця, вулиця Хмельницька, шосе 7. Раніше судили? Ні. Сімейний склад. Одружений, маю трьох доньок. Ви з клопотанням ознайомлені? Так, ваша честь. Заперечуєте, погоджуєтесь? Заперечуємо. Справу розглядає слідчий суддя Вишевський, Віталій Васюк. У справі приймає участь слідчий Воронюк. Прокурор Єрнас. Вознюк. Прокурор Вознюк. Судовий процес фіксується програмна апарата комплексу МОКОР. Адвокат Єрнас. Хто ваш інтерес? Відповідає? Ваша честь. Самостійний. Оскільки вчора, 3 жовтня поточного року, 17 годин, в телефонному режимі, я би повідомив про те, що сьогодні в 11 годин відбудеться засідання у Вінницькому міському суді Вінницької області щодо розгляду двох клопотань. Перше – це про відсторонення мене від посади. І друге – про визначення запобіжного заходу. Оскільки я не маю спеціальної юридичної освіти, я потребую правової допомоги адвоката. В зв'язку з тим, що в мене не було можливості укласти угоду з адвокатом, і лише є усна домовленість з адвокатом Дудник Олег Миколаєвич, телефон 067-90-80-163, який на даний час знаходиться у відрядженні у місті Львів. В понеділок ми з ним заключимо угоду про надання правової допомоги. Вівторок він ознайомиться із матеріалами справи, тому прошу суд перенести розгляд даної справи на середу поточного року. Наступну середу. Дякую. Тут вислухав ваше клопотання. Думка учасників. Прокурор, заперечень немає, ваша честь. Слідча. Суд задовольняє клопотання. Давайте визначимо з датою наступного судового засідання.